У 15-му розділі декларації зазначаються відомості про посаду чи роботу, що виконується або виконувалась суб'єктом декларування за сумісництвом на підставі трудового договору чи контракту. Зайняття посади чи робота за сумісництвом декларується, якщо її зайняття розпочалося або продовжувалося під час звітнього періоду, незалежно від тривалості та того, чи була вона оплачуваною. Робота за сумісництвом членів сім'ї не відображається у вказаному розділі. Як і в попередніх розділах декларації, ви бачите короткий опис того, що необхідно задекларувати у цьому розділі, посилання на роз'яснення щодо заповнення цього розділу. У разі відсутності об'єктів для декларування в цьому розділі, необхідно обрати позначку «Відсутня інформація для декларування в цьому розділі». У разі наявності об'єктів, відомості про які необхідно зазначати, треба обрати позначку «Наявна інформація для декларування в цьому розділі» і натиснути кнопку «Додати». Далі зазначається посада чи робота, що виконується за сумісництвом. Далі зі списку, що випадає, обирається, чи була така робота оплачуваною. Далі зазначається інформація про місце роботи за сумісництвом зі списку, що випадає. Коли це третя особа, то зі списку обирається яка саме? Громадянин України, юридична особа зареєстрована в Україні, іноземний громадянин чи юридична особа зареєстрована за кордоном. Залежно від вибору змінюються інші наступні поля, які є обов'язковими для заповнення. Для прикладу, це юридична особа зареєстрована в Україні. Після цього одразу можна ввести код в Єдиному державному реєстрі юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. І реєстр декларації одразу запропонує коректну назву поля «Найменування». Натиснувши на запропонований варіант, можна уникнути помилок при заповненні поля «Найменування». Водночас лишається можливість введення цих даних самостійно. Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Аналогічно зазначаються відомості і щодо інших об'єктів декларування в цьому розділі декларації. Після внесення відомостей про всі об'єкти, які підлягають декларуванню в цьому розділі, переходимо до наступного, натискаючи кнопку «Наступний розділ».